Ігору Ткачову 21. Два останні роки він подорожує світом. Уперше поїхав до Непалу. Всі наступні подорожі заздалегідь продумував. Вивчав територію, розробляв маршрут, аби поїздка обійшлася дешевше. Пам'ятаю, у мене поїздка в Європу, і тоді потратив 70 доларів за місяць. Для мене це казалось дуже багато. Я розумів, що я тратив на такі речі, які, в принципі, не особо нужны. Потім поїхав в путешествие по Норвегії на місяць, потратив 20 доларів. Вже розумів, що, в принципі, Норвегія дорожче остальної Європи, і що, в принципі, вже приближаюсь к тому, що треба. Ігор має кілька способів економії. Подорожує автостопом, сам собі готує поїсти. Ночує в наметі або ж користується сервісом обміну житла між такими ж мандрівниками, як і він. Каже, заощаджує не від жадібності, а щоб не витрачатися на непотрібні речі і мати можливість відвідати більше країн. Кругозор розширяється, розумієте. Чому так? Бачиться цілісна картинка. Тому що, якщо людина живе все время в одному місці, він буде думати, що це якби воно одно і воно правильне. Під час подорожей хлопець не зосереджується на чомусь одному – архітектурі, їжі чи традиціях. Цікавиться особливостями країн. І в кожній країні є якісь свої ізюмінки, на які завжди хочеться звернути увагу. В Європу, коли їздив більше, звісно, там історія, яка тебе цікавила, подивитися на такі там знамениті міста, а в Норвегії от іменно на природу більше. Минулої осені Ігор 2 місяці подорожував узбережжям Чорного моря. Зараз готується до поїздки Середньою Азією. Ірина Соляник, Валерій Пашнін, Полтавські телевізійні новини.